І тепер до спортивних новин. Повернулися героями. Дніпропетровські спортсмени привезли з паралімпійських ігор у Токіо 18 медалей. 5 золотих, 8 срібних та 5 бронзових. У складі національної збірної наш регіон представляли 20 паралімпійців. Вони боролися за нагороди в 7 видах спорту. Академічному веслуванні, бадмінтоні, дзюдо, плаванні, легкій атлетиці, кульовій стрільбі і пауерліфтингу. По 3 паралімпійські нагороди здобули легкоатлетка Оксана Бутурчук і плавець Денис Дубров. І по 2 медалі – Зоя Овсій, Анастасія Москаленко, Антон Коль і Анна Стеценко. Після повернення з чемпіонами поспілкувався наш В'ячеслав Куліш. На цьому відео дніпровська легкоатлетка Оксана Бутурчук на дистанції 400 метрів виграє свою вже третю срібну медаль на Паралімпіаді у Токіо. Найбільш цінно, згадує спортсменка. Я дуже мріяла взяти на 400 срібло, тому що у мене на кожній Паралімпіаді була саме срібна медаль. І мені так дуже хотілося відстояти цю позицію у світі і на Паралімпійських іграх, тому це, мабуть, саме стабільна дистанція. Оксана здобула також 2 срібла на інших спринтерських дистанціях. 100 і 200 метрів. Тож тепер в колекції спортсменки 10 медалей. Це її здобуток на 4 паралімпіадах поспіль. Легкоатлетка зізнається, і досі не може в це повірити. У мене три медалі я взяла, я навіть про це, скажу відверто, не мріяла. І коли мене запитали після вже останнього фінального забігу на 200, це ж ваша 10-та медаль? Я так, точно, 10-та ювілейна, тому я навіть просто якось не рахувала, що їх може настільки стати більше в моїй особистій колекції. Тому емоції, звичайно, переповнюють. Цікавий факт. У перший день Паралімпіади у всеукраїнський кінопрокат вийшла стрічка «Пульс». Її зняли за мотивами життєвої історії Оксани Бутурчук. Цей фільм – прониклива історія складного шляху до мрії спортсменки, яка подавала надії, але її життя розділилося на до і після аварії, після якої дівчина втратила зір. Вихід стрічки ще раз змусив спортсменку повірити у себе, говорить Оксана. Прем'єра фільму, коли я переглянула і тоді пройшла через всі ці перепони, насправді я дуже багато почула, що ні, ти не зможеш бігати, така травма лікується 3 місяці, ні, які Паралімпійські ігри, та взагалі забудь. Але я все-таки знайшла ці сили, як от показано в фільмі, що на перешкоду усім я відберусь, я поїду і я виступлю. А це тримає 2 свої медалі плавчиня Анна Стеценко. У змішаній естафеті 4 по 100 метрів вона виборола бронзу. Натомість у фінальному запливі на короні дистанції 400 метрів вільним стилем спортсменка здійснила свою мрію – здобула золото. 4 роки назад я все-таки була вторая, і тут я перша, і, звісно, це було великим для мене досягненням, так як я пообіцяла собі, що я повернусь в Токіо і завоюю золото на цій дистанції. Були і сльози, і були психи, і були вже бросання всього, але все-таки збиралися і далі тренувалися, тому що знали, к чому йдемо, ми хотіли показати максимум результат. Анна вже 9 років займається плаванням під керівництвом тренера Оганеза Микричана. Досвідчений наставник розповідає, на фінал розрахували правильну стратегію. Плили вони в рівень з італіянкою, фінішувати почала, як ми запланували, за 75 метрів. Вона зробила бурний фініш, оторвалась, вийшла і не дала ніяких шансів на сопротивлення італійської спортсменки. Золота і бронзова медаль Паралімпійських ігор у Токіо. Дуже красивий, але й важить понад 3 кілограмів. Адже заради цих нагород дніпровські паралімпійці щодня проливають літри поту на тренуваннях, аби прославити Україну. На міжнародних спортивних аренах і в басейнах паралімпійці Дніпропетровщини щороку продовжують дивувати спортивний світ. За всю історію літніх паралімпійських ігор наші спортсмени завоювали 130 медалей різного гатунку. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».